Вчора і сьогодні при підготовці до нашої наради я подивився цифри по Україні. 50% житлово-комунального господарства не готова до зими. У нас все як завжди. Ні жданно, ні гадано, пішов сніг. Ніхто не очікував зими. Я попросив Геннадія Григоровича очолити цей процес. Він буде в постійному режимі з вами спілкуватися. Значить, це означає, що всі повинні невідкладно стати в ружьо, і підготовка всіх, ТЕЦ, теплокомуненерго, всі ремонтні роботи, завершення, всі повинні відбутися в найкоротші терміни. І наступний селектор ми вже з вами проведемо по підведенню підсумків, по підготовці житлово-комунального господарства до зими. Розрахунки за енергоносії. От. Катастрофічна ситуація в енергетичному секторі. В понеділок я буду проводити антикризовий енергетичний штаб. Ну, дійшло до того, що державна компанія «Центренерго», Зміївка, уважиш? Півтора місяця «Центренерго» не працює. Тільки два дні тому запустили котли, ну, знали, що прем'єр приїде, і вирішили продемонструвати, що буде електроенергія. В енергетичному секторі кризовий стан. Міністерство і відповідні державні компанії не готові до того, щоб забезпечити теплом і електроенергією країну. Тому в понеділок ми проведемо енергетичний штаб, і, можливо, колеги, я вас підключу так само по селектору. Мені треба зараз від вас отримати інформацію, що у вас відбувається конкретно в кожній області.